І так, знову привітання усім. Ми це зробили нарешті. Як бачите, ми все ж таки піднялися на вершину Говерли. Як я вже давно казав, самої високої кропки України, вишиня 6 тисяч метрів, ой, 6 тисяч, вибачте, 2000 метрів над уровнем моря. Офігенно все, пригоже. Такі пейзажі живописні. Дуже сильний вітер буде. Зараз буду пронатися, тому не переживай, мені холодно. Я зараз одягну теплі речі і согреюся. Тому, що ще сказати. Живе Білорусь, люди. Дякую за увагу.